Не спіши. Молодчинка. Четвертий закид. Молодець, молодець. Не спіши. Ой, який його конець гарний. Не спіши. Підійди ближче. Підходь, підходь. Витягай. Ох, який у коняра. Ой, бляху грубий, як ти зато. Бляху грубий, як ти зато. Бляха грубий, як. Макс, ну ти коняру цапнув. Прикольно. Це два штуки купити. Тато, пам'ятаєш, як тоді тото і рад купити. А зараз четверо. Ура! Я рибу піймав. Тримай. Ото мені везіть. Кажу, що зловлю рибу. Ай, бляха, рибу я зловлю. Так. Поклади там, де воно, там, де я тоді. Не вийду. Ой. Дальше. Ой. Чекай. Ой, тут заходи. Ничего, ничего. Помаленько мотай. Я вытяну, я говорю, не добре. Помаленько, мотай, мотай. Молодчинка. Хватит. Молодець. А де у мене? Я зараз теж хочу зловити. Казав тоді зараз зловити. Молодець. Це не кілограм ваше. Не знаю, грам 200, напевно. Лови, лови. Я зараз теж хочу зловити. Ну що, включимося тоді, коли буде наступна рибка.